Струнко? Прем'єра. Аго, треба сідниці стиснути так, щоб у воші сльози лились. Привіт. Що це вони роблять? Вправи для тазу чи для спини? Реформування армії за швейцарською методикою. У мене сюрприз. Велосипед. Три режими їхати, штовхати, нести. Геть? Тобі кінець. На старт увага! На два. Якщо ти сам не застрелися, я це зроблю за тебе.